Вітаємо на каналі Hetman Software. Якщо потребуєте заінсталювати систем Windows, пришпешить комп'ютер любозбиче вірусів і не вече, як то зробити, обійжіть наше відео. Проста лекція відкриває таємниці умієнтності комп'ютерових, а по обійженню кільку відео доцінячи, як велю є 100 достатньо до навчання. Задавайте питання в коментарях. Наші експерти знайдуть розв'язання кожного проблему і, напевно, уділять вам відповіді. Już не мусите йти до сервісу направчого і вижуцати пеньонзи. Субскрибуйте наш канал і станьте ще комп'ютером на тиль.